Всім глядачам Виноградівського телебачення добрих новин і доброго здоров'я сьогодні у нашому випуску. Чи не вперше сесія районної ради пройшла без напруги і депутати проголосували за прийняття земельної ділянки державної власності, розташованої за межами населених пунктів Боржавської сільради, у спільну комунальну власність територіальних громад сіл, селищ, міста для розташування і будівництва майбутнього сміттєпереробного комплексу. Міські депутати оперативно розглянули 15 питань порядку денного і внесли додаткове. Розблоковувати чи навпаки не розблоковувати міське сміттєзвалище для завезення твердих побутових відходів із сіл району. Консенсус знайшли, але тільки до 12 квітня, до Пасхи. Виставка дитячих малюнків у галереї «Імпасто» присвячена подіям Другої світової війни та сьогоденню, теперішнім військовим діям в зоні АТО. Невпинними кроками наближається до нас весни цвітіння і розквіт природи. Сонячний день і теплий весняний подих на вулицях міста у хвилинах позитиву. Міжнародному дню лялькаря гуртківці Виноградівського еколого-натуралістичного центру присвятили конкурс на кращу лялькову виставу. У четвер, 26 березня, міські депутати провели третє пленарне засідання 30-ї сесії 6-го скликання. Оперативно розглянули 15 питань порядку денного і внесли додаткове, чи не найважливіше, питання про розблокування чи навпаки не розблокування міського сміттєзвалища для завезення твердих побутових відходів із сіл нашого району. Якого консенсусу дійшли, дивіться у нашому сюжеті. Серед важливих питань, що виносились на розгляд міських депутатів, затвердження програми соціально-економічного розвитку міста на цей рік, зокрема, відбудеться реконструкція дорожнього покриття, а також капітальні ремонти деяких вулиць, також заплановані реконструкції скверу, тротуарів та вуличного освітлення, будівництво паркану по периметру кладовища і мережі освітлення цієї ж території, ремонти в міських дитсадках і капітальні ремонти міського будинку культури та клубу по вулиці Першотравневій та інше. Також депутати продовжили дію міських програм на 2015 рік і пакетом затвердили заяви та звернення з питань землекористування. Усі питання порядку денного обговорили і прийняли майже за півгодини, а затим внесли до розгляду додаткове, найголовніше та найболючіше питання – функціонування міського сміттєзвалища. З цією метою на засідання прийшла ТВО голови РДА Юдіта Петеї та звернулася до міських депутатів. До сьогоднішнього дня фактично у нас весь перелік тих документів, які ми мали зробити, у нас повністю в повному обсязі все готово. Вплоть до того, що вже сьогодні мені принесли договір, проєкт оцінки впливу на навколишнє середовище під будівництво сміття переробного заводу на території теж готово. Тобто всі вимоги фактично виконані. На сесії 450 тисяч гривень ми виділили. І з цього фактично, я думаю, якщо Бог нам допоможе, все відбудеться гаразд, тоді ми 60% можемо повернути. І якщо сесія, і думаю, надіюся, що сесія районної ради дозволить ті 60% з тої суми 450 тисяч, я би хотіла, і я думаю, що це би було, як кажуть, непогано для міста на рекультивацію сміттєзвалища в місті Виноградів, тому що воно це потребує. Я мушу вам сказати, що на останній сесії, на засіданні голів сільської ради, вони хотіли сьогодні всі до вас прийти з клопотанням. Я їх попросила це не робити, тому що я думаю, що в нас буде конструктивна сьогодні робота з вами. Вони все ж таки написали звернення до Степана Золтановича, тут підписи всіх голів, і буквально кожне село принесли декілька десятків тисяч підписів з кожного села. Я просто зачитаю, що вони написали, щоб ви були в курсі, але думаю, що це для вас не новина, що ми, сільські селищні голови, звертаємося до вас з проханням розблокувати міське сміттєзвалище для завезення твердих побутових відходів з населених пунктів району з метою ліквідації стихійних сміттєзвалищ під час проведення весняного благоустрою.
Ми усвідомляємо, що проблеми з міським сміттєзвалищем не вирішити без взаємопорозуміння. Якщо не йти один одному на зустріч, то проблема стане тільки більшою, а не вирішиться взагалі. Жодне нагнітання ситуації не принесе користі ні громаді міста, ні кожному з нас окремо. З метою стабілізації ситуації, що склалася, пропонуємо розблокувати сміттєзвалище для завезення сміття під час проведення місячника благоустрою, санітарної очистки та озеленення території до пасхальних святкувань. Блокування сміттєзвалища призвело до того, що мешканці сіл були вимушені самостійно вивозити побутові відходи та скидати їх у безпосередній близькості від населених пунктів. Ще раз просимо, призиваємо до сумління совісті методом сімейного родинного єднання. Адже громада – це як сім'я, комусь в сім'ї зле, зле усій громаді. Шукаємо шляхи вирішення проблеми шляхом порозуміння та компромісу, якщо хочемо жити в окаймому чистому районі. З надією на взаємопорозуміння і на подальшу плідну співпрацю. Василь Васильович був присутній, я їх запевняла, і я і сьогодні переконана в тому, що ми маємо бути разом, маємо вирішувати разом, це є проблема всього району. Я сьогодні прийшла з надією на те, що у нас є порозуміння і будемо рухатись. Відтак у сесійній залі розпочалась гаряча полеміка. Чи хоч одного мешканця з міста Винограду запитали, чи він згоден, щоб надалі із сіл звозили сюди сміття? І хоч від одного мешканця Винограду, не Виноградівського району, а Винограду. Наше сміттєзвалище вичерпало вже свій ресурс. За цілий рік ми говоримо, що маємо документи. От зараз я вас підтримую тільки в тому, що воно рушилося з міста. Ніхто ще не бачив тих документів, ні експертиз, ні державного акта. Прошу? Всі документи тут буквально за 5 хвилин будуть і на ваші початки. Державний акт, експертизи, все. Чому ви постійно говорите, що депутати міської ради дискредитують цю ситуацію? Дискредитують не депутати міської ради, а дискредитують ті, хто мав сказати депутатам районних рад, хто мав доповісти головам сільських рад, що Виноградові теж проблема. Проблема в тому, що нікуди буде дівати наше сміття. Якщо ви слухали мене, так, я вас слухав дуже уважно. Я вже на початку того, що почала з вами спілкуватися і діалог у нас нас, я сказала, що навіть на сьогодні перша сума, яка 450 тисяч, я сказала, що 60% можна відшкодувати і зразу на рекультивацію. Якщо ви поїдете, і думаю, кожен приїжджає і їде в Дротиці, ви бачили, в якому стані сміттєзвалище? І наскільки воно санкціоноване, і наскільки на це дивиться екологія і санепідна станція, це зараз не будемо обсуждати, правда? Кажи їм правду, треба глянути там теж документацію. Це я не хочу акцентувати, але будьмо, поставимо руку на серце. І я думаю, не я маю сьогодні говорити із жителями Винограду, тому що це не моя компетенція. Я ні під кого і ні за кого не буду ніколи погано говорити. Я розумію, дискримінація в такому плані, що зараз вважають сільські люди, які фактично працьовиті, нормальні, порядочні, що їх якось відкинули. І це в повному розумінні слова. Але подумайте. Шановні депутати, ми слухаємо, зараз заліземо знову в ті самі дебрі, що були ми 8 років, діта Оттівна. Це не вина ваша, це ваша біда, що ви попали зараз в ту ситуацію, з якої ми 8 років не можемо ніяк вийти. Як людина, я вас прекрасно розумію. Я теж їжджу багато по району, і кожен з нас їздить і бачить, що у нас твориться. Дуже велика біда. Зараз ідуть пасхальні свята. Ніколи ще не було в нас такої ситуації, аби люди, ви розумієте, кожен у себе в дворі, в своїй хаті підбирає, красить, білить, бо йде свято, саме більше свято релігійне. І зараз ми знову перед Пасхою у піст починаємо сваритися один із одним. У нас є конкретні пропозиції були до керівників району з тим, що ми хочемо бачити. Ми підемо на уступки, якщо будуть виконані ті пункти, за які депутати голосували. Частина з них є. Будь ласка, покажіть нам решта, щоб ми були впевнені не тільки на словах. Вибачайте, але ми хочемо бачити, що ми вже маємо, крім державного акта. Якщо є, розмова буде зовсім інша, тому що цими обіцянками нас годують 8 років. Дуже гарно, як ви пані
десь мушу вам сказати, що не так легко зараз працювати, і кожен відчуває, яка атмосфера, тим більше в даній ситуації, коли в державі нема миру. Але відносно району не треба мені, думаю, зараз зупинятися на тому, що яка ситуація і що треба робити, і кожен день і мобілізація, і все інше. Але я не хочу зараз жалітися, бо я на це пішла, я маю це робити і надіюся, і думаю, що роблю по-людськи, і хочу працювати нормально з усіма, і в мене, думаю, достатньо гуманний підхід. Але відносно цього нещасного заводу, переробку сміття і селектація того сміття, я думаю, це перспектива. На сьогодні я не бачу альтернативу. Я на сьогодні взагалі нічого не бачу. Що це може зараз відбутися? Таке щось фантастика, що просто повітря, воно, куди воно дінеться? Воно ж нагромадилося вже за пару місяців на таке накопичення того сміття, як ніколи. Якщо подивитися, що робиться на узбережжі річки, Тиса і взагалі кругом, думаю, що кожен із нас бачить і осмислює, що ми зайшли в такий тупик, що зараз, якщо перед Пасхою, коли нам треба очищати і душу свою, а ми не очищаємо навколишнє, грош ціна нам усім. І відносно документації зараз принесуть, і все можемо показати буквально до останнього документа, все в порядку. Я думаю, що наскільки ви мене знаєте чи не знаєте, я ніколи не люблю говорити, я люблю на ділі. У нас фактично все готово. Нас, депутатів міської ради, обрала громада Виноградова. І ми повинні не якісь свої інтереси відстоювати, а відстоювати інтереси громади, яка нас обрала. З цим проєктом, як попередні депутати, так депутати цього скликання пішли на компроміс попередній владі, голові районної ради, який нас обманював 8 років. Як у нас немає до нього довіри, так немає і в сільських громад. І я вважаю, що потрібно було чітко роз'яснити людям сільських громад, що не депутати міської ради блокують сміттєзвалище і стоперять роботу, а наоборот, от якраз голова районної ради нічого не зробив, і керівництво АВ Виноградова нічого не зробило для того, щоб у нас був сміттєпереробний комплекс. Тепер повертаюся до цього питання, що виділена земля у Широкому. Значить, то не виділена земля, то є Фількіна грамота. Тому що жителі тих навколишніх сіл завтра заблокують. Гроші, звісно, бюджетні знову виділилися, вони знову будуть потрачені, а ми будемо знову із сміттям із цілого району у нашому городі. Ми за, щоб вийти із цієї ситуації, тому що дійсно, якщо ми європейська країна, якщо ми йдемо в Європу, то наші села і наше місто має бути гарне. Але, вибачте мені, потрібно було прийти і сказати, от у нас є такі кроки, зроблені такі документи. На це нам треба стільки часу, розблокуйте нам, чи на 3 місяці, чи на 6, чи на 2 роки. Цього не зроблено по сьогоднішній день. Ви кажете, що є всі документи, це неправда. Земля, яка виділена комунальному підприємству, то є нічого. Ну, добре. Я вас не обіжала, і будь ласка, я вас поважаю. А чим я вас обіжаю? Ви кажете, що у нас нічого нема, що неправда. А що є конкретно? Виділена земля комунальному підприємству. Все те, що нам потрібно було до сьогоднішнього стояння, щоб не зробити, щоб у нас не так не було. Ні, ви зробили багато, ви зробили багато, вже почалася робота. Юдіта Отівна, ми вам не забороняємо робити, робіть далі в тому напрямку, але дійдіть до якогось нормального результату. Скажіть, що от на це нам треба стільки часу, на це нам треба стільки часу, щоб створити комунальне підприємство, якому перейде земля, треба мінімум півроку. Скільки терміну потрібно, ми згідно регламенту, згідно чинного законодавства робимо. Може, ви десь вважаєте, що ми неправильно йдемо. Мені приємно, що ви хоч оцінили те, що я роблю. А що було з попередньою владою чи там голова районної ради? Я за нього і ні закон не відповідаю, я відповідаю тільки за себе. Зараз ми не хочемо зупинятися. У понеділок я їду особисто в Прагу. Я вас запевняю, що я звідти приїду так, що ми будемо чітко знати, коли розпочнеться будівництво. Тим часом ми
хочемо Штефана оформити і об'єднати громаду. Ви кажете, що ті села не задоволені. На сьогодні ніхто не задоволений. Але не треба, і я вас прошу так само, не акцентувати, щоб людей не збідоражити з місця. Бо знову почнеться, і воно ні до кого, і ні до чого не до... Ви мене розумієте. Я вас попрошу, щоб ви були зі мною так само, як я до вас прийшла, з дружніми, з нормальними і робочими пропозиціями. Будьмо разом, щоб побачило і район перед Паскою, що ми нормальні люди. Давайте, я вас прошу, як друзі, розблокуйте, дайте селам на відповідний термін, якщо ви так хочете. Озвучимо на такий-то термін. Тим часом виробляються додаткові документи. Чехи приїжджають і фактично вони вже нам дали гарантійного листа відносно будівництва. Щоб вони озвучили, скільки часу треба на побудову оцього сміттєпереробного комплексу, так? Щоб розблокувати це питання, ми повинні бачити документи. Степан Солтович казав, що він нам показував документи на комісіях. Ні, неправда, не показував, просто потлав нас до відома, що от будуть такі документи, буде таке, державний акт. Ви просто сказали на комісії, що от буде на сесії районної ради передача землі. Я вам показував і зачитував на комісіях наказ Держкомзем. Так? Ну зачитували, не показували. Значить, буде вирішуватися питання. Це наказ Держкомзему. Ні. І казали вам, що проходить реєстрація. Так було? Так? Так немає такої, як державний акт. Просто треба бути чесним. Просто треба бути чесним. Ви кажете, що ви за цей термін дуже багато зробили, то є так, поїзд з Центрону ви дійсно зробили багато. Але я вам скажу, чому у нас не є довіри до адміністрації, чому у нас не є довіри до районної ради, бо за цей термін дуже багато, за цю каденцію дуже багато помінялося голів адміністрації. І до вас на цій трибуні виступали Тетяна Дмитрівна Гап, і Кочеш Михайло Петрович, і Любка Віталій Володимирович. І всі буквально ті самі слова казали, що ви є. Ну зараз багато слухів ходять за зміну владної вертикалі у області, у нас. Тому що ви є на даний час ВО, голова адміністрації. Ви є гарантом цієї справи. Де є гарантії, що якщо в ближайшому майбутньому вас поміняють, другий ваш наступник буде так само, як ви, чітко йти до тієї мети, аби вже зробити до кінця ту справу. Повірте мені, за це крісло нещасне, я триматися не буду, а з піднятою головою піду. Після мене хто прийде і до мене хто був, я нікого не критикую і ніколи нікого ніякими словами не старалася, як кажуть, образити. Я впевнена, якщо після мене хтось прийде, побачить, що зроблено і буде продовжувати, тому що не від того залежить, хто там керуючий, а залежить від того, чи він хоче робити, чи не хоче робити. І якщо він буде продовжувати, всі документи будуть на місці. І я фактично прийшла на цю посаду тільки за те, що мене просили. І повірте мені, ця посада на сьогодні сама страшна. Ми зараз міська рада маємо гарантії, що та справа продовжується і нас. Ну як же ж ні? Гарантійний лист написаний. Гарантія на те, що будуватися буде, воно має будуватися. Іншого виходу нема. А що ви з людьми, що? З котрими людьми? А з тими людьми, якщо не начнуть лягати на дороги, обратно, що? Так якщо будуть хтось говорити, що їдь та лягайте, та підуть та ляжуть. Знову ж таки, дезінформація і накалювати обстановку, я вважаю, то само просто. А люди йдуть на це, щоб була сенсація. Якщо це хтось хоче робити, то будь ласка. Ну скажіть тоді, що хочемо робити? Ви як бачите? Ви, будь ласка, Михайло. Я бачу, яка в нас є конструктивна напружена робота. Задають дискусії правильно. Правильно, ви вже з Віталієм Володимировичем почали робити спочатку, він нас уговорював. Однозначно проблему з сміттям треба вирішити в районі, тут усі за. Ніхто не казав, що ми проти, ми всі за. Але ви сьогодні йшли вже на сесію, депутати вже були накручені. Пояснюю чому. По-перше, ніхто не вірить не вам, не Олегу Вікторовичу, взагалі владі ніхто не вірить із нас, із депутатів.
По-друге, ну вчора ви чогось зробили у нас розбрат, зробили одних депутатів білих, других чорними. Одним дзвонили, просили, іншим не дзвонили. От починаються такі якісь деструктивні, неясні рухи. Чого, чому, неясно. По-друге, якщо ви би нам показали тепер свідоцтво, що у нас є виділена земля на Марсі, воно би було аналогічно. Чому? Тому що ми були всі на громадських слуханнях і бачили, що як Боржавське, як Широке, як Онок, як Кам'яти проти. Тому я особисто не вірю у Широке, що там буде полігон. Я особисто. І з того переліку, але я готовий розглядати варіанти, щоб дозволити тимчасово, лише після того, де ми це всі 37 підписали. Дайте нам перелік документів, державний акт, погодження геології, висновок екології, договір із міською радою, бо там є пункт, скільки будуть завозити, який термін, які куби, і скільки дадуть міській раді на рекультивацію цього сміттєзвалища. Ні, це ми написали у нашому рішенні, у зверненні. Така саме. Якщо є це, готові говоримо. Пане Гусаню, значить, якщо йти прикатно, що ви мені задали, я при всій повазі до вас, я вчора вам не дзвонила, а я дзвонила просто з власної ініціативи, бо вашого номера телефону не маю. Я би вам позвонила. Я при всій повазі до всіх, я всім позвонила. І ви мені зараз не мені особисто робите одовження, що ви щось хочете, не треба тоді нічого робити. Так виходить, що я вас прийшла просити. Але я не від себе, і не мені це треба. А на комісії не можна бути? Ніхто, значить, мене перший раз зараз запросив пан Бочкай. Мені це приємно. Я дзвонила, я просила, і я це признаю, я просила для того, щоб вирішити ситуацію у Виноградівському районі. Це раз. По-друге, наскільки мені відомо, що були такі дезінформації і були такі активісти в районі, які спеціально йшли і накалювали обстановку. Це я не хочу зараз розказувати, бо ще раз кажу, я від того стою вище, щоб зараз залізати отакі всякі моменти, які до мене доводили такі інформації, що спеціально блокується, спеціально дезінформація, спеціально накалювати обстановку. Не знаю, хто це робить, для мене це дивно і я таке не признаю, тому що на сьогодні, коли в державі війна, коли людей привозять в трунах і ми воюємо за сміття, стиди, позор і ганьба. Нам ганьба перед людьми, мені особисто теж. Що ми зараз нічого, балаганово. У нас в районі живуть декілька національностей, декілька конфесій, люди різної релігії. Пасха у нас через буквально 8-10 днів, так? Я не знаю, як це зможемо, я вас прошу, дуже вас прошу. Це у ваших силах і ваших компетенціях, як це розблокувати, щоб могли і сіл, щоб села вичистити на Пасху. Коротко. А як це зробити? Це вже ваша компетенція. Шановні депутати, моя думка така. Ні один голова райдержадміністрації не прийшов з конкретними бумагами, конкретними пропозиціями, як прийшла Юдіта Оттівна. Юдіта Оттівна прийшла, показала конкретні бумаги, прийшла дозвіл договора. Не чекайте, ну є же там на комісії. Значить, я прошу без сумніву дати дозвіл. Я прошу, будьте добрі, відкиньте всі політичні. Ви знаєте, що у чому? Там була політика в першу, я знаю хто. Чому Токар з Русанюком ходив по Широкому, агітував або проти? Тоді було. Коли заборонилося сміття, там була теж політика. І тоді політика. Мене питайте. Я ж я проти, дивіться. Устаньте, будьте, Януш Янушович. Після першої нашої скандальної сесії, тоді ми першого прийшли як до депутата. Правильно, ми перші були проти того. Але ви проголосували. Я проти був і тоді. Проти був, щоб ви будете голову за вас. Проти, зараз я до всього, а що цього? Чого не буде? Дивіться просту істину. Демократія є демократія, або то не анархія, а ми самі заводимо анархію.
От в прошлому році нами всіми було прийнято рішення, що от такі-такі пункти виконуються, і ми даємо добро на розблокування нашого свалу. Як я зрозумів, тепер ці пункти всі виконані, крім екології. Ну, я так знаю, що екологія дає аналіз на проєкт, вже коли проєкт готовий. А до сих пор ті наші требування, які ці ми вимагали, настільки я зрозумів, вони є. А раз є, так давайте зробимо, як казати, добру справу. Бо мусор ніде не дівається. Зараз наступає жара, ті міхи зараз начнуть гнити по наших цих ярах, по цих... По лісу ви зайдіть у ліс, там повно цей зразу з дороги, йдіть на велику купальню, цей по дорозі зайдіть у ліс, подивіться, там міхи гниють. От що робимо? Ми самі собі робимо біду. От і вона нас. Я думаю, що давайте, як в прошлому році ми ці требування требували, вони зараз виконані. Дайте, якщо хочете, дайте ще доповнительно зараз схему, розблокуємо свалку і давайте далі співпрацювати, як вони кажуть, що коли і де буде. От, ну рухатися вперед, а не тормозити і робити з міста і сміттєзвалище. А вони воно є, коли ще тормозить сваля, їде, от я громадовець, де став на дорозі, села Залешника їде, викинув всю машину і поїхав. А ти рухай того. Я рухаю, я не подобався. Ну так, а я все хочу то. А я все. Так наша. У нас є запас 3 роки. От давайте і цей. Ти за 3 роки це Ви знаєте, що будете строїти? Ви жінці, пам'ятаєте, в прошлому році за півтора місяця зробили свалище. Півтора місяця? Чого ви не можете робити за півтора місяця? Ми виросли 70 тисяч кубов в Луцьку. Там теж йшло голосування, там теж люди теж блокували. Ну договорилися, рішили. Я думаю, що вже як пішло, то хай йде далі. Що зроблено на мені, є зроблено. Є то, що не зроблено. Є заключена угода, потребує відповідний термін. Скільки там термін, не знаю. Залежить, як буде працювати адміністрація від тебе. Далі у нас є, в разі виконання цих всіх умов, ми сідаємо, складуємо, так, термін, пропонуємо розробити багатосторонню угоду подальших дій з рахуванням інтересів міської громади. Це то, що вже подача, рекультивація, то-то-то, при тому, якщо є ці всі умови. Юдіта Отівна збирається у Прагу на заключення угоди, договорів, взяття тих документів від власників АВ про будівництво. Є, поступила пропозиція від депутатів окремо, що давайте тоді до 12-го, до Пасхи, розблокувати. А після Пасхи? Шановні, слово. Волю всі на районну раду, до голови адміністрації, дальше весело посувати. Нашим блокуванням почалося просувати рішення, і завдяки Юдіті Отівні. Нашим блокуванням сміття пішли рухи по сміттєзвалищу. Ви думаєте, мало, що робимо, та й що не робимо. Дивіться. Якби не блокували, би, до нинішнього дня би се возило, а літом, а ну діть проїдьтеся на Лимакові, на Трутинці. Ви були на сміттєзвалищі, а не? Мало подумайте. Предложення на до 12-го числа, так? Поставте на голосування. Ну так я чого кажу, на місяць, а місяць цей термін є чим оплачувати.
От. І зараз буде мається трава. Якщо тепер не почистити, трава подивимося, що буде. Моє предложення на місяць розрішити якраз усі документи, поїхати треба в Прагу. Поїхати треба документи оформити. Це ж не буде. Та поставте на голосування, я до 13-го, я не до місяця. Якраз місяць до цього було готово, якраз. Так, цілий рік. Ну так я ж воюю, вже 8 років, ні? Консенсус знайшли, але розблокували міське сміттєзвалище для завезення твердих побутових відходів із сіл району тимчасово, тільки до 12 квітня, до Пасхи. Два рази на рік стрілки годинників переводяться на годину в більш ніж 100 країнах світу. В останню неділю березня – на годину вперед, а в останню неділю жовтня – на годину назад. Це необхідно для того, щоб наблизити адміністративний час до сонячного. У 2015 році перехід на літній час припадає на цю неділю – 29 березня. У вівторок 24 березня відбулось пленарне засідання 29-ї сесії районної ради 6-го скликання. Чи не вперше зустріч депутатів Виноградівщини пройшла у форматі плідної і конструктивної праці. За півтора години без напруги та політичних протистоянь були розглянуті всі запропоновані 8 питань порядку денного. Які саме, про це наш телевізійний сюжет. Серед 45 присутніх у залі обранців Виноградівщини і широке коло інших учасників пленарного засідання. Депутат Верховної Ради від нашого виборчого округу Іван Балога, депутати обласної ради, голови сіл та селищ, керівники установ, структурних підрозділів та силових структур, інші запрошені, а також представники 5 засобів масової інформації. І всі присутні у підсумку зафіксували нарешті злагоджену роботу депутатського корпусу Виноградівщини. Це сталося чи не вперше за останні роки. Отож, на початку сесії хвилиною мовчання вшанували пам'ять ще 3 військовослужбовців із нашого району, які загинули під час проведення АТО. Оголосили про створення нової депутатської групи за об'єднання Виноградівщини, уповноважені особи представляти фракцію Микола Гріга і Юрій Копча. Зачитали відповіді на депутатські запити. Пролунав і новий запит від Петра Понедільника та Василя Цуцупа. Повідомити депутатський корпус про суму, яку отримала Шаланківська сільська рада від товариства «Solaris Energy» за оренду земельної ділянки для розміщення будівництва експлуатації та обслуговування сонячної електростанції, дозвіл на яку дала сесія районної ради минулого року. Відтак про внесення змін в районний бюджет повідомила начальник фінуправління Валерія Варга. Зокрема, вільні лишки будуть направлені на покриття дефіциту, розподіл додаткової дотації з районного бюджету на забезпечення виплат зарплати сільським і селищним радам. Районні обранці впевнено проголосували за прийняття земельної ділянки державної власності, розташованої за межами населених пунктів Боржавської сільської ради, у спільну комунальну власність територіальних громад сіл, селищ, міста для розташування і будівництва майбутнього сміттєпереробного комплексу. Відтепер, згідно рішення депутатів, з державної у комунальну власність перейшов майновий комплекс вузлова лікарня станції «Королево». У питанні програми відпочинку та оздоровлення дітей та учнівської молоді вирішили відійти від обов'язкового проценту оздоровлення дітей в літніх таборах. Присутніх з них буде тільки на добровільних засадах, а також активізується робота по створенню стаціонарного табору літнього відпочинку «Туркогат». Із суперечками, але прийняли рішення про погодження керівників навчально-виховних комплексів району, також заслухали голову постійної комісії районної ради Йосипа Борто про висновки та рекомендації комісії по перевірці ходу оздоровлення та відпочинку дітей і використання коштів в літніх таборах минулого року.
Про одностайність та конструктивну роботу у сесійній залі говорив депутат Верховної Ради від виборчого округу номер 73 Іван Балога. Також він зупинився на проблемних питаннях нашого району, стану доріг. Цьогоріч на ремонт та експлуатаційне утримання автошляхів загального користування краю за рахунок держбюджету передбачено 67 мільйонів гривень. Зокрема, 70% планується направити на дороги державного значення і 30% – місцевого значення. Тож розподілено ліміти державних коштів між районами області пропорційно протяжністю мереж доріг. Також представник від Виноградівщини у Верховній Раді відповів на запитання колег-депутатів. 16 березня завершилась тимчасова відпустка бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади. Наразі ще триває бойове злагодження вояків. Але перед їхнім від'їздом в гарячу точку ми знову запросили до розмови старшого офіцера 3-ї артилерійської батареї 2-го дивізіону Дмитра Мілютіна. Актуальне інтерв'ю з воїном АТО дивіться одразу після програми «Події тижня». «21 березня у Києві пройшов 3-й кастинг відбіркового туру популярного конкурсу шоу «Україна має талант 7». Взяв у ньому участь та успішно пройшов далі виноградівець Ігор Шепіль. На сцені у Києві він заспівав пісню легендарної групи «Квінс» і зірвав шквал оплесків. Глядацький зал стоячи аплодував нашому земляку. Хлопець отримав 3 одобрюваних «так». І відтак пройшов до пісенного табору і, сподіваємось, буде брати участь у наступних етапах даного конкурсу і в прямих ефірах. До слова, цей виступ Ігоря Шепеля на великій телевізійній сцені не є для нього першим. Раніше він брав участь у караоке на Майдані та «Х-факторі». Тим часом наша знімальна група про захоплення співом запитувала у його батька Леоніда Григоровича Шепеля. З якого часу ваш син Ігор почав співати? З якого часу ви, як батьки, відмітили його такий талант, потяг до співу? Ну, як вам сказати, скільки я його пам'ятаю, як народився, він весь час співає. Навіть у колясочці, то бачили, якщо якась музика по телебаченню або десь по магнітофону, він нараз підхоплював, почав мугикати, причому дуже точно повторював усі мелодії, які він чув. Ну і в дальнішому так ми побачили, що він дуже любить слухати всякі мелодії, особливо свої українські пісні і закордонні пісні, і причому дуже запоминає. І файно у нього музичний, дуже пам'ять музична настроєна, він дуже легко повторював мелодію. Йому 2 рази не треба було повторювати мелодію, він її запам'ятав і причому повторював без всяких помилок. Так, по крайній мірі, казали музичні, ті, що розуміються в музиці. Чи відвідував ваш син музичну школу? Ходив він в музичну школу, десь на протязі року грав на акордеоні, потім на скрипці, на баяні, но на великий жаль, до кінця не довів цю справу, ну, не закінчив, коротше говоря. Ну так розбирається, в музиці, в нотах розбирається, так що у нього відносно музичних знань непогано своє діло. Скажіть, будь ласка, а взагалі була в нього мрія стати співаком? Ну, скільки я пам'ятаю, вже в такому дорослому, сказати, віці, коли студент і в школу ходив, він завжди мріяв десь себе проявити іменно із співами. Ну, і в школі він співав, пам'ятаю, він в школі співав разом із Аїцею Гриценко, вони співали колись дуетом. І потім, коли в інституті, від часу на всяких, які були студентські конкурси, він старався на них виступати і себе проявляв. Чуєте, на роботі теж під час 8 березня дуже любив виступати. Ну, а так взагалі, він казав вам колись, що от хоче стати співаком? Було таке? Було. Було. Він казав, що я хотів би проявитися іменно на як співак проявився. Тим більше каже, що Господь Бог йому дав такі дані від народження, він хотів би, щоб вони не залишилися лише з ним, а хотів вийти на широку публіку, і щоб другі чули, як він гарно співає. Він так казав. Ну, та й ми йому нічим не противилися і теж хотіли, щоб він розвивав свої
Як взагалі ваше ставлення до того, що ваш син насмілився і так відважився піти на такі великі, потужні конкурси, які є в Україні? Він вам про це казав, чи це для вас було сюрпризом? Ні, він казав, звісно. Він казав, ну, коли на караоке проявився, він нам через пару днів сказав, скоро каже, бо він тоді був в інтернатурі по хірургії в Києві, а там якраз на Майдані було караоке, він виступив, а потім нам сказав, що скоро ви мене побачите по телебаченню про мене. То ми не знали, то його особиста ініціатива. Ну, а в дальнішому, по-моєму, на караоке він так сказав Кондратюку, що я буду виступати, каже, в «Х-факторі» хочу. В дальнішому це збулося, він виступав в «Х-факторі», навіть за співи, там Сережа був, потім цей другий, то вони йому дали 4, да, та казали, що ти співав просто чудово і тобі 4, да. Ну, да. Як він потрапив, зокрема, на «Голос країни»? Що він вам про цей конкурс, зокрема, що тепер недавно відбувся? Він, я знаю, що він прийшов до пісенного табору. Чи телефонував вам тепер Ігор, чи може ви його вітали з такою першою перемогою? Він нам сказав, що я хочу піти на «Голос країни». І там, будучи в Києві, він там сам прийшов і зголосився, і його взяли прослухати. Ну, а потім після цього він нам сповістив, що буде виступати, і щоб ми дивилися по телебаченню. Ми, звісно, ми з жінкою дуже були раді цьому, і дуже раді, що він проявив себе. Причому проявив і прославив, вроді, і своє місто. Він завжди говорив, що живе в Виноградові добре, і про Закарпаття говорив. Так що він патріот великий свого краю. Виставка дитячих малюнків під назвою «Захиснику вітчизни» в галереї «Імпасто» присвячена і далеким подіям Другої світової війни, і сьогоденню, теперішнім військовим діям в зоні АТО під час війни неоголошеної. На доброму рахунку виставкової зали «Імпасто» немало класних виставок. І теперішня презентація дитячих малюнків безпосередня та щира, а тому і унікальна. Радує, що у нашому краї не розриваються снаряди, не лунають постріли, не б'ють гради. Та наші діти все ж не з кінофільмів, а знають, що таке війна. Вони її малюють, а також зображають свій край, воїнів-героїв та мир. Усі ці роботи зібрані із шкіл району і міста. Діти малювали і саме присвячені захиснику вітчизни. Тим бійцям, тим воїнам, які нас захищають якраз. Звичайно, дуже і приємно, що діти малюють, що вони відгукуються і на таку тему, і боляче, що вони от мають малювати війну. Ось. Але малюнки дуже досконалі, дуже такі виразні, чуттєві, я думаю. І на мою думку, і не тільки на мою, нас багато відвідувачів за цей час. І навіть ті скептики, які заходять оглянути виставку і кажуть, а, та це дитячі роботи, виходять, коли оглянуть, такими стримуючи сльози. Так що роботи дуже такі хвилюючі роботи. Я всім діткам дякую, що вони малювали, старалися. Це для них великий поштовх, це для них така, можна сказати, одна досягнення невеличке, адже виставковий зал дуже рідко виставляють роботи, саме дитячі. Для них це от таке невеличке досягнення, початок такого хорошого творчого шляху, можна сказати. У виставковій залі на момент телевізійних зйомок не було порожньо. З учнівськими роботами ознайомлювались самі ж школярі. Приїхали до Виноградова спеціально. Ми вирішили відвідати вашу виставку в рамках естетичного виховання, а також приєднатися до акції, яка проходить зараз у всій Україні. Ми співпереживаємо сім'ям учасників АТО, а також хвилюємося за майбутнє нашої держави. У нас і зараз є учні, батьки яких перебувають у АТО. Твій тато героїчно захищає нашу цілісність. Розкажи про нього. Я хочу дуже, щоб він повернувся додому.
він тепер вдома, або потім буде ще йти обратно в АТО. Хочу, бо все припинила війна, і би був мир. Малюнки, представлені на виставці, попередньо брали участь у конкурсі учнівської творчості «Ми перемогли, ми пам'ятаємо», до якого активно долучились школярі навчальних закладів усього району та міста. Окрема експозиція – роботи учнів дитячої школи мистецтв імені Бели Бартока. До речі, із-під Виноградівської 11-річки на творчі оглядини відібрали три роботи. Зокрема, малюнки юних художників Андрія Мар'яна, Яни Довжан і Клавдії Горбатюк. Шестикласнику Івану Ситару припала до вподоби інша робота, що зараз демонструється на виставці. Найбільше мені сподобався цей малюнок під назвою «Ви перемогли, ми пам'ятаємо». На ньому зображена мати, яка зустрічає свого сина після війни. І видно, що мати його дуже чекала. І це для кожної матері горе відправляти сина на свого сина на війну. Це таке переживання. Я дуже вдячний всім батькам, всім мамам, які посилають своїх синів. Дуже вдячний синам, нашим побратимам, які нас захищають. Дякуємо вам завдяки вас. Ми можемо спокійно спати. Найкращі творчі роботи були відібрані до обласного конкурсу, а ці, що залишилися, і представлені на огляд у галереї. Затим малюнки будуть відправлені в зону АТО для моральної і духовної підтримки наших військових. А ще діти власноруч написали свій відгук про побачену виставку своїх ровесників. Учні 5-6 класів під Виноградівської ЗОШ 1-3 ступенів щиро вдячні організаторам виставки. Нам дуже сподобались представники або представлені роботи. На нашу думку, війна – це трагічна сторінка історії. Ми всі проти війни і хочемо миру. Бажаємо захисникам вітчизни повернутися до нас з перемогою. Привіт воїнам з-під Виноградова, повертайтеся живими! На Виноградівщині за сфальшованими документами чиновники передали у власність землю на майже півмільйона гривень. Прокуратурою району розпочато кримінальне провадження за фактом видачі завідомо неправдивого офіційного документа та зловживання службовими особами Теківської сільської ради. Як повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області, службові особи з Текова шляхом фальсифікації документів передали безоплатно у власність Закарпатцю земельну ділянку площею понад 1 гектар, в той час, як більша частина даної землі не підлягала безкоштовній приватизації, оскільки могла бути відчужена тільки оплатно у передбачений законом спосіб. Внаслідок незаконних дій із земель Теківської сільської ради незаконно вибула земля комунальною власністю нормативно-грошовою оцінкою майже 500 тисяч гривень. Міжнародному дню лялькаря гуртківці Виноградівського еколого-натуралістичного центру присвятили конкурс на кращу лялькову виставу. Взяли участь у ньому 12 гуртків екоцентру, найкращими стали 5. Це учні Широківської 9-річки, вистава «Стрітинська казка», керівник Тетяна Ліхтей, представники Виноградівської школи номер 1, мода на лісовій галявині, керівник Оксана Мельник, п'ятикласники 4-ї міської школи, що посієш та й пожнеш, керівник Оксана Свищо, учні 5-го класу Тросницької 9-річки «Спокусливі квіти», керівник Віра Габор, та учні Боржавської школи «Казка про неслухняного півника», керівник Євгенія Поп. Останню лялькову постановку бачила наша кореспондентка Вікторія Преображенська. Троє хлопчиків та шестеро дівчат із Боржавської загальноосвітньої школи сьогодні дебютують із постановкою лялькової вистави «Казка про неслухняного півника». Всі вони вже другий рік є гуртківцями Виноградівського екоцентру «Напрямок юні натуралісти». Проте у конкурсі на кращу лялькову виставу на екологічну тематику приймають участь вперше і вже мають визнання перемогу. Вони увійшли до п'ятірки кращих. Мета моєї роботи було навчити дітей, щоб вони правильно виконували свій режим дня, звернути їхню увагу на те, щоб такі деталі, як такі, можна сказати, дрібниці, які ми випускаємо дуже часто, вони є для нас дуже головними, для нашого здоров'я.
на мою думку, це дітям дуже цікаво, вони дуже хочуть себе показати у ролі якогось казкового персонажа, їм це дуже подобається і їм краще запам'ятається якийсь даний матеріал. У конкурсі враховувалися артистичність, дикція, вміння оживити свого лялькового персонажа, зацікавити глядача, музичне оформлення та повчальний зміст самої вистави. Чуєш, півнику, мій друже, прошу тебе, повернись, наступай брудні калюжі і тепленько одягнись. Чути скрізь одні повчання, так не можна зупинись. Пострибаю по калюжі, з неї я води нап'ю. Розкажи, та по порядку, чи потрібна нам зоря? Так! Для пиття є правда. Кип'ячин чи сира? Кип'ячина! А навіщо вранці рано умиватися під краном? Щоб бути чистий. І чому, скажіть, ну, любі, треба чистити нам зуби? Щоб не боліли. Чому більше вітамін? У цукерці чи у морковині? У морковині. Ролі у постановці лялькової вистави підбиралися керівником гуртка відповідно до характеру кожної дитини, та й самим дітям вони до вподоби. Ось, зокрема, як вони характеризують своїх персонажів. А скажи, будь ласка, який твій зайчик за характером? Розкажи нам. Який твій персонаж? Добрий. Добрий, а ще який? Гарний. А ще? Красивий. А ще? Симпатичний. А ось інші хотіли б бути. Білочку. Тому що білочка спритна, пухнаста. На зиму вона дуже трудиться, бо запасає собі на їжу. А ти яку би хотіла роль зіграти? Я ромашки. А чому ромашки? Вона біла, гарна. Так, виконуючи якусь певну роль у виставі за ширмою, діти стають більш розкутими, в ігровій формі краще засвоюють навчальний матеріал, відкривають нові можливості пізнати самого себе, розвиваються творчо. Тож можна сказати з впевненістю, тиждень лялькаря у Виноградівському екоцентрі пройшов креативно і цікаво. Недільного дня 22 березня бібліотека філія Нового Села перетворилася у казковий край. Тут відбувалося святкове дійство «Бал попелюшки», на яке були запрошені діточки зі своїми батьками, тож загальна кількість учасників становила біля півсотні гостей. Серед них Білосніжка, 7 гномів, які допомагали в організації проведення заходу, кіт у чоботях, божа корівка, метелик, лисиця, червона шапочка, півник, спляча красуня, маленька Маша, попелюшка і принц. Родзинкою бала став конкурс «Мандруємо казковим світом із котом у чоботях». Присутні балу мали також подолати 7 завдань, а також здійснити бібліоквест. Нагородою стали цукерки, іграшки та книги. Також бажаючі могли взяти участь у майстер-класі і показати свої творчі здібності. Тож бал у попелюшки пройшов на ура. Організатори та учасники заходу домовилися про зустріч у наступному році. Цими березневими днями рік тому передчасно пішов в життя Андрій Андрійович Гріга – педагог, відмінник освіти України, член Національної ліги українських композиторів, депутат Виноградівської міської ради, засновник та безмінний директор Міжнародного фестивалю конкурсу «Кришталеві грона». На честь світлої пам'яті цій людині ми і присвячуємо цей сюжет до роковин з дня передчасної смерті Андрія Гріги. Не может умереть душа того, кто окрыленным был, взлетая в поднебесье, кто Богом послан был на землю для того, чтоб с песней жить и превратиться в песню. Андрей, тебе мы машем вслед рукой с земли и веруем в твой светлый путь небесный. Друзья, любимые, твои ученики, ты будешь вечно с нами, человеком песни. Ну, але силу і здоров'я ніколи не шкода, якщо воно приносить людям користь і задоволення.
місяця відімов сон. Той далекий весняний ранок, ти виходила на балкон, і обличчя твоє сіяло. Ми дивилися на путь, міцно тиснули серце до серця. Як я хочу ту мить вернуть, в ній кохання моє озветься. Пелюстками рожевих маль застилає балкон наш осінь, як цілющий святий бальзам. Пелюстки ті для серця й досі, квіти вянуть і опадуть, щоб весною критися цвітом. Наші дні в минуле йдуть, чому люди не квіти? На балконі рожеві мальви в листопаді холоді цвітуть, на пероні у тумані поїзд рушає у путь. За полустанком полустанок летять роки, як сон замлич. Моїм купе весняний ранок, а за вікном осіння ніч. Як швидко час пройшов, 15 років. Цей літочок ще не було на світі, а зараз вони тут перед нами виступають. Це вже добре. Найвищому рівні. Ну, а постараємося ще на найвищому рівні зробити, щоб ювілей прийшов у нас. Двадцятого березня ввечері в центрі міста, неподалік готелю Виноградів, сталася дорожньо-транспортна пригода. Не дотримавшись безпечної швидкості, автомобіль марки Nissan внаслідок наїзду на бордюр перекинувся на дах. Постраждалі були доставлені в райлікарню міста Виноградова. Автомобіль забрав евакуатор. У Виноградові водій, що збив велосипедистку і втік, загубив на місці ДТП номер зі своєї машини. Це сталося 22 березня, близько 17 годині по вулиці Тюльпанів. За попередньою інформацією, наїзд на жінку здійснено автомобілем Рено синього кольору. Постраждало доставили у Виноградівську районну лікарню. Травми, отримані під час аварії, життю жінки не загрожують. Власника автомобіля завдяки номерам загублених на місці аварії вже встановлено. Триває слідство. Суперечка, яка виникла між подружжям та їхнім приятелем, закінчилась бійкою. В результаті чоловік і його дружина з тяжкими тілесними ушкодженнями потрапили до лікарні, а їхньому гостю загрожує до 8 років позбавлення волі.
До райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в приймальне відділення райлікарні доставлено 44-річну жінку та її 53-річного чоловіка з тяжкими тілесними ушкодженнями. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, чоловік із дружиною мешкають у нашому місті і напередодні вдома розпивали спиртні напої своїм знайомим. Між нетверезими чоловіками виникла сварка, яка переросла у бійку. Винуватця бійки правоохоронці затримали. Як було встановлено, цей 44-річний виноградівець вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності і був раніше судимий за крадіжки та бійки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Відносно зловмисника обрано запобіжний захід у вигляді тримання його під вартою. І на завершення нашого інформаційного випуску – хвилини позитиву. Невпинними кроками наближається до нас весни цвітіння і буйний розквіт природи. Сонячний день і теплий весняний подих на вулицях рідного міста зафіксував наш оператор Антон Лукачик.